Ви здали аналіз крові, ви чекаєте, але нічого не відомо. І коли ви отримаєте результати, ви не знаєте. У цьому відео ми розберемо, як отримати доступ до своїх медичних записів, як записуватися на деякі обстеження онлайн і як захистити себе від загублених направлень. Також коротко розберемо диджиталізацію медичної системи в Новій Шотландії, додаток Virtual Care Nova Scotia, електронні направлення e-referrals, і що офіційно анонсували про використання штучного інтелекту в медичній системі. Your Health Nova Scotia – це публічна платформа та застосунок в Новій Шотландії, який допомагає знаходити сервіси в розділі Records. Відповідно, там ви можете переглядати частину ваших медичних записів. Також будь-які аналізи крові, МРТ, КТ, рентгени та будь-які інші дослідження. Дуже важливо, щоб бачити запис, вам потрібен My Nova Scotia Health Account. Щоб отримати доступ до цього аккаунту, вам потрібна дійсна MSI-картка, а також бути старше 16 років. Your Nova Scotia Health додаток не показує всі записи, але це дуже корисний інструмент. Наприклад, ви можете бачити більшість записаних візитів на наступні 28 днів, і зазвичай така інформація з'являється через 7 днів після бронювання, тобто не одразу ж. Також ви зможете побачити рецептурні ліки, назву, хто призначив, специфічний код ліків та інструкцію. Звісно ж, лабораторні результати. Кров, сеча, патоморфологія. Доступні через 7 днів, щоб ваш провайдер встиг переглянути, зв'язатися, якщо потрібно. Діагностична візуалізація, тобто інформація щодо КТ, МРТ, УЗД та рентгену. Також звіти, тобто опис цієї інформації, буде доступний впродовж 14 днів після завершення цього тесту. Інколи ви можете також бачити звіти або невеличкі записи про ваші візити. Записи первинної допомоги надаються поступово та можуть з'являтися до 2 тижнів. Також ми трішки обговорили в минулому в модулі про щеплення, вони також будуть доступні через цей додаток. 2 важливі моменти. Показник поза нормою не завжди негативний результат. Інколи збільшення цифри до 38 замість 37 не буде критичним і ваш лікар не буде телефонувати в цьому випадку. Тому не поспішайте панікувати. Додаток не показує зображення. Відповідно, якщо ви хочете мати доступ не просто до звіту, а до самого знимку, вам потрібно звертатися напряму до лікарні. Так як же записатися на цей прийом? У Новій Шотландії існує онлайн-ресурс, де можна записати на забір крові, рентген, ЕКГ, мазки для інфекцій, які передаються статевим шляхом, а також на критичні прийоми, які стосуються ментального здоров'я та залежностей. Важливо, для більшості таких прийомів вам необхідне направлення. Наприклад, аналіз крові чи рентген не вимагає requisition form, тобто спеціальну форму, яку вам надає лікар, яку ви повинні тримати при собі і надавати при записі на прийом. Ми також з вами коротко обговорили про те, що в онлайн-системі ви можете бачити не тільки результати різних тестів, а також свої направлення. Але не завжди. Система охорони здоров'я в Новій Шотландії зараз активно переходить на онлайн-платформу, яка називається Ocean. Відповідно, ваш сімейний лікар, використовуючи цю платформу, може вас направити на КТ, МРТ, на деякі хірургічні втручання. Але деякі клініки все ще використовують факсову систему. Так, в Канаді дуже багато місць використовують факси. І дуже часто щось може загубитися або не дійти. І це ваша відповідальність переконатися в тому, що ваше ім'я є в листі очікування. Ця тема трішки пов'язана з попереднім модулем, тому якщо у вас є якісь питання, будь ласка, заповнюйте Google форму. А ми з вами повертаємося до технологій в Новій Шотландії. І наступною темою у нас є Virtual Care Nova Scotia. Це, власне, платформа, яка дає доступ до віртуальної медичної допомоги. Якщо ви є в Need a Family Practice Registry, Virtual Care Nova Scotia може надавати безкоштовні онлайн або телефонні консультації, поки ви чекаєте на прикріплення або матчинг до сімейного лікаря. Люди, які вже мають сімейного лікаря, також мають доступ до цієї програми, але з деякими обмеженнями. Дуже важливо, віртуальна допомога не є підтримкою під час невідкладних станів, але вона може допомогти з оцінкою багатьох поширених проблем, деякими рецептами, направленнями на аналізи та інколи направленнями до спеціалістів. Якщо вам необхідний постійний догляд, лікар з Virtual Care Nova Scotia може надати направлення в загальну сімейну практику, відповідно, сімейну практику, яка є в вашому районі і яка може призначити вам сімейного лікаря. Наступне, про що я хочу поговорити, це медичні записи і як вони розподіляються в лікарні, і чому деякі відділення мають доступ до вашої медичної інформації,
а деякі і зовсім не знають про вашу медичну історію. Наразі кожен госпіталь має свою онлайн-систему. Відповідно, медичний персонал має доступ до вашої медичної інформації тільки в межах цієї лікарні або клініки. Тобто будь-яка інша будівля, чи будь-яка інша організація, чи заклад, в який ви звертаєтеся, буде мати свою платформу і своє розподілення медичних запитів. Наприклад, деякі досі користуються паперовими записами, деякі використовують електронні, але кожне робоче місце, кожна лікарня буде розподіляти це по-своєму. Наразі провінція заявила, що OPOR замінить або під'єднає багато існуючих систем і зменшить застарілі та дубльовані процеси. OPOR означає One Person, One Record. Відповідно, в цій онлайн-системі медичні працівники зможуть мати доступ до декількох місць, де у вас був прийом, щоб зменшити кількість інформації, яка подорожує факсами або електронними направленнями. Ця система все ще в процесі, і не всі медичні працівники мають до неї доступ. Тому головна ідея, що процес триває, він покращується, але ви все ще відповідальні за те, щоб ваша інформація рухалася в правильному напрямку і в правильні руки. Поговоримо ж про штучний інтелект або Artificial Intelligence – AI. У Новій Шотландії провінція анонсувала партнерство для впровадження AI-рішень, щоб покращити пошук медичної інформації та сервісів для населення, підтримувати радіологів, надаючи попередні висновки щодо рентгену грудної клітини. А також ви, мабуть, помітили, що деякі клініки сімейної медицини вже зараз можуть давати вам форму на згоду на те, що вони будуть використовувати штучний інтелект для того, щоб той слухав ваш прийом і створював нотатки для лікарів, оскільки паперова робота займає дуже багато часу. Щодо медичних записів та сімейного лікаря. Дуже важливо тримати вашого сімейного лікаря в курсі. Якщо ж вам він не подобається, то краще зовсім відмовитися. Дуже важливо тримати вашого сімейного лікаря в курсі, адже він чи вона отримують результати усіх аналізів та звіти з невідкладних відділень. Це зроблено для вашої безпеки, щоб сімейний лікар мав цілу картинку і розуміння для вашого здоров'я. Відповідно, якщо є якесь тестування або аналіз, до якого ви не хочете, щоб ваш сімейний лікар мав доступ, ви повинні попросити в лабораторії, що ви не хочете, щоб ваша інформація автоматично прикріплялася та надсилалася до сімейного лікаря. Але в даній ситуації, якщо вам не подобається ваш сімейний лікар і ви не почуваєтеся комфортно та безпечно, краще й зовсім відмовитися. Що ж, очікуйте поступових змін, але не думайте, що вже все автоматизовано. Якщо ви хвилюєтесь про приватність, спитайте у вашої команди або медичного провайдера. Введіть власну папку направлень, прийомів та що коли відбувалось. Це важливо навіть для інших медичних працівників, коли вони намагаються знайти якісь записи і хочуть зробити це швидко, щоб відстежити дату. Головна ключова тема – скачайте додаток та використовуйте його по максимуму. Так, це робота в процесі, але важливо розуміти, які ініціативи відбуваються в вашій провінції. А я була рада з вами поспілкуватись, та ми побачимося в наступному відео. Па-па!